Вітаю, з вами Тетяна Федоркова. Час теми дня. У середині травня в рамках форуму «Свобода культ» харківські митці представлять культуру Слобожанщини на Закарпатті. Чим цікавий цей захід, маємо нагоду дізнатися у представниць форуму Тетяни Пилипчук та Івани Скиби-Якубової. Вітаю вас. Добрий день. Івана, розкажіть, якою є мета форуму, де він відбуватиметься і скільки заплановано подій? Ну, дивіться, форум відбуватиметься на Закарпатті, буде дві таких основних точки – це Ужгород і Мукачево, да, два найбільших міста регіону. Мета, ну, фактично, це продовження низки форумів, які вже відбувалися, два Дон-культи, Галіція-культи, тепер Слобода-культ. Тобто мета – познайомити фактично регіони один з одним, да, або, от, як добре говорять от авторки цього проєкту, затягти країну так ніби мережевом таких приватних стосунків, да, налагодити зв'язки між ініціативами, людьми і такі інше. А крім того іншого, що для нас дуже є важливим, що інколи для того, щоб зрозуміти, хто ти такий, ну, неважливо, чи мова йде про людину, чи про місто, чи про регіон, треба спробувати комусь про це розказати. І от коли ми стали думати, що, а що ж саме ми там представимо на Закарпатті про себе, ми з'ясували, що ми про себе або мало знаємо, або у нас є дуже різні, ну, розуміння того, хто ми такі, да, всередині там нас самих, там культурного середовища ширшого. От. І це був такий цікавий дуже пошук, і нам цікаво з ними поділитися якимись нашими історіями, побачити, як вони себе бачать, і чим ми можемо бути взаємно корисними, і якими історіями поділитися. Пані Тетяно, ви представляєте літературно-дискусійну платформу як представник літературного музею. Розкажіть про ваш внесок у цей форум, що маєте в плані? Програма, як на мене, програма надзвичайно цікава вийшла. У нас не було на меті саме розказати про літературу Слобожанщини. Знаєте, можна було б зарядити цикл лекцій, а потім на виході перевірити, чи запам'ятали вони імена і дати. Але насправді ми орієнтувались на ті питання, які би були цікаві і актуальні для Закарпаття в тому числі. Ми будемо говорити про Харків і Ужгород, про Слобожанщину і Закарпаття, як колишні провінції різних імперій. І наскільки ми ще тяжіємо до колишніх столиць своїх митрополій. І наскільки болісним цей процес от розриву для Харкова, для Слобожанщини сьогодні відбувається. Про це, власне, буде йти в інтерв'ю з Сергієм Жаданом, «Свої і чужі в часи війни», і Євгеном Положієм, автором роману «Іловайськ». Ці провінційності ми дуже схожі, так? Я думаю, що так. Про це ми будемо говорити, наскільки ми схожі, а наскільки ні. От коли ми говорили з нашими закарпатськими друзями, письменниками, то для них поїздка до Києва, вони, ну, досить рідко їздять. Вони частіше їздять до Будапешту, аніж до Києва. Їм і ближче, і зручніше туди їздити, і доцільніше, як вони вважають. Тим більше, що нам робити в Харкові, так звучала, власне, фраза, а у вас що нам робити? І для них цей регіон був абсолютно закритий, не тому, що вони не хотіли, не тому, що вони нічого не знали, а тому, що вони не було і бажання щось дізнатись про цей регіон. І от наше завдання, і через літературу розказати, якось вербалізувати якісь свої думки про себе, розказати про себе так, щоб ми справді змогли створити оце мережево і змогли створити і особистих стосунків, в тому числі, якихось інституційних проєктів, які можуть виникати потім. Тобто краще дізнатися одне про одного. Знов-таки, коли ми планували, ну, програма насичена, там будуть і зірки, ми хочемо показати, і формати, як література відбувається сьогодні в Харкові, тобто які читання літературні цікаві є сьогодні, для того, щоб познайомити, і це був запит закарпатців, власне, для того, щоб познайомити, як ми, багато в чому в форматах ми перетинаємось з ними, і тому от буде така спільна вечірка нічна. Івана, коли ви туди їздили на етапі підготовки, чи не було якогось спротиву, що їдуть, так би мовити, східняки, щось нам тут розповідати? Ні, навпаки. Був, ну, страшенно цікавий інтерес, і з нашого боку, з їхнього, ми одне для одного така екзотика. Причому от дуже цікаво, що, ну, нам-то зрозуміло, чого вони для нас екзотика, да? Але ми дивуємося, що ми для них теж. І тут от Таня говорила, да, про те, що типу, не всі розуміють, а що взагалі їхати в Харків.
І це от така специфіка, взагалі, мені здається, ну, українського туризму внутрішнього. Люди розуміють, чому їхати туди, де є море, туди, де є гори, і, в принципі, в Київ, бо столиця, там гроші, події, там, не знаю, парламент і все таке інше. А чи їхати в Харків або, наприклад, в Кропивницький або в Жмеринку? От ви були в Жмеринці? От я підозрюю, що ні, я не була в Жмеринці. Що там відбувається? Ми не знаємо. І ми хочемо сказати, що люди добрі, взагалі, ну, якби гори, море, це класно, столиця, супер. Але, ну, туризм, він же ж про інше, да? Він про проекти, які відбуваються, про людей, про якісь такі маленькі місця, які дають якісь коди, якісь знаки. І Таня вже почала про це говорити. Ми намагалися відбирати якісь такі штуки, які, ну, якісь формати, які тут викристалізувалися. Да? Скажімо, там в дитячій програмі у нас були там наукові пікніки, да? Такий популярний в Харкові формат. Або там студія Занізі Маза, яка абсолютно таке специфічне і загальноукраїнського, ну, порядку явище, от роботи з дітьми, як навчати дітей мистецтву. Є шість окремих таких програм, так? Да, форум поділений на шість частин. Є візуально-перформативна, є музика і театр в одній програмі, є літературно-дискусійна, модна, дитяча і ще трошки кінематограф. От якщо про моду, зацікавила мене ця тема, що будуть, про що будуть говорити? Але у нас дуже класна кураторка модної програми Зоя Звеніцьківська, це така дуже відома фешн-критикиня, стилістка, історикиня моди, вона киянка, але вона досить багато попрацювала і тут, і там, в смислі на Закарпатті, на Слобожанщині, і в неї такий цікавий погляд на все, що відбувається. Це не буде якийсь там модний показ, ну, тобто модний показ там теж буде, але це така частинка, да, програми. Це, знову ж таки, буде спроба зрозуміти, чи ми, дивлячись от на якийсь, навіть просто на зовнішній облік вулиці, да, чи можемо ми щось зрозуміти про регіон. От, скажімо, я колись експеримент проводила, я йшла між обладміністрацією і Держпромом, і я рахувала кількість дівчат на каблуках. От. Я вам хочу сказати, що зі 120 людей, яких я, ну, зустріла жінок на своєму шляху, на, там, от, прям таки на підборах було двоє, ще троє на танкетці, а все інше, це були такі, ну, люди на пласкому ходу. Тобто Харків, він вже стає таким більш в цьому сенсі європейським, динамічним, ми вже починаємо думати про те, як кудись там встигнути, як бути здоровими, там, бла-бла-бла. В Ужгороді там трошки інша історія. Він от наче такий більш європейський зовні, да? Оця архітектура угорська, чеська, чеський модернізм прекрасний. Але ти виходиш о 9 ранку випити кави, і сидять прекрасні жінки в гіпюрі, в чорному, і на таких от, ну, підборах. Тобто у них якийсь інший наратив, якась інша історія, про щось інше вони хочуть цим сказати. І, ну, от нам цікаво зрозуміти, от коли ми просто одне на одного дивимося, да? Що ми можемо зрозуміти про, ну, про цей регіон. Мені здається, що це буде класно. А от якщо говорити про ці такі різниці, вони не образяться, да, якщо ви будете порівнювати, чи не буде образи? Це от один з найтаких важливіших викликів такого проєкту, да, не приїжджати в якийсь регіон, як такі якісь місіонери з бусиками, що ми, типу, от зараз таки приїхали і там вас навчимо або розкажемо. Ні. Дуже важливо те, що ми хочемо говорити, да, ми не хочемо там нав'язувати щось. Звичайно, ми хочемо порівнювати, бо нам цікаво. Але так само нам цікаво і про них. І ми хочемо, ну, почути, можливо, якусь критику з їхнього боку. Ми хочемо впіймати питання, про які ми, можливо, ніколи не думали. Да? От вони нам задають якісь питання, що, а от що для вас важливе, а от як ви збираєтеся? От вони насправді нам питають, а як Слобожанщина збирається розвивати туризм? А от скажіть мені, є якась, ну, вже там чітка стратегія регіону, ну, розвитку туризму? Ну, трошки є. Ну, трошки є, але от, діловий туризм. Ну, діловий туризм, да, або там інтимний туризм. От, але, ну, є там екологічний, є культурний, є ще щось таке. От, ну, і такий хороший привід про це поговорити. Тетяна, от наводилася у програмі, в прес-релізах про Лабудокульт цитата з Шевельова, і там також про чотири Харкова, так? І настав час поговорити про п'ятий Харків, центр сучасної Слобідської України. От, чому ви вирішили так от виокремити цю цитату, і що це є п'ятий Харків? Ну, насправді настав час поговорити для нас, тому що Шевельов зупинявся на четвертому Харкові. І сьогодні, ну, по-перше, ми дуже болісно повертаємо собі Юрія Шевельова. Ми всі пам'ятаємо цю історію з дошкою, ми пам'ятаємо, що не всі харків'яни сьогодні готові прийняти цю постать, але мені здається, що найкраще про Харків ніхто не написав. І його ця концепція, да, от як він описав чотири періоди Харкові, сьогодні ми, по суті, спостерігаємо наявність всіх чотирьох Харкові. І народжується щось нове. І от нам важливо це так само осмислити. Я думаю, що всі харків'яни мають бути вдячні
що у нас був такий Юрій Шевельов, який нам підготував ґрунт, який вже вербалізував дуже багато з того, щоб нам сьогодні було важко оформити так, да, мисленево оформити так, як він це зробив. І він дав це підґрунтя поговорити про те, а яким буде Харків. Яким буде Харків вже не провінційний, не частина провінції і Російської імперії. А як ви бачите оце новий Харків? Якось так можна його... Ну, як я бачу. Я думаю, що дуже багато візій. Івана говорила, що говорити про себе. Це ж нелегко так представити там, на Закарпатті. Як ви, не просто усвідомити, який ти є, і спробувати знайти підходящі формулювання. Тобто розказати ще про це ще важче. І я думаю, що ми сьогодні, ми, харків'яни, ще не проговорили те, яким буде наш п'ятий Харків. Тобто, власне, він народжується сьогодні в розмовах, і завдяки такому форуму, як «Слобода культ», теж народжується цей п'ятий Харків. І мені здається, що нам кілька дискусій треба буде повторити тут однозначно на Харків. Чи зрозуміють там на Закарпатті цей такий наш особий путь? Щось таке. Знов таки, чи він є той особливий шлях, чи ми все ж таки будемо більше включені в нашу спільну історію. І будь-яке місто, воно чимось відрізняється від інших, будь-який регіон, і він чимось особливий є. Я сподіваюся, що ми їдемо туди, щоб порозумітись в першу чергу. Якщо говорити про персоналі, да, ким представлений з письменників, і, можливо, Івана доповнить? Та є і Сергій Жадан, і Зура Паласаня, і Олег Коцарів, і Євген Положій, це сумський письменник, автор роману «Іловайський», про який багато говорили останнім часом. І російськомовна харківська література представлена групою журналом «Союз писателів» Андрій Кресняших, Юрій Цаплін. І будуть так само інституції представлені, як і літературний музей, і музей в Сковородинівці меморіальний, тому що ми хочемо так само актуалізувати постать Сковороди як знакову для Слобожанщини, да, як такого носія особливого, якогось такого особливого світогляду, який, я сподіваюся, нам притаманний. І Ярина Цимбал буде розповідати про наші чудесні 20-ті роки, Харків 20-х років. Так що програма достатньо насичена. Івано, чи є що доповнити по іншим програмам? Програма шалена насправді. Однієї передачі не хватить. Абсолютно точно. І сподіваємося, що ми матимемо ще нагоду поговорити. Скажімо, якщо про візуальну програму говорити. Да? Живі і мертві. Да? Тобто є художники, які працювали в 20-х роках, які будуть представлені вже в своїх роботах. Да? Це Косарєв, це Єрмілов, це Самокіш, таке інше. Є люди, які, на щастя, зараз творять або в Харкові, або вже поїхали з Харкова. До речі, прийде Сергій Братков, це такий один з найяскравіших, да, представників Харківської школи фотографії. Приїде Ігор Манко, наш фотограф, і теж представник школи, і дослідник цього періоду. Буде прекрасний, такий блискучий, молодий, тонкий дослідник Боря Філоненко, арт-критик, куратор, да, який говоритиме, до речі, про дуже важливу для мене, наприклад, тему. У нього буде така лекція і дискусія, яка називається «Художник на тлі війни між висловлюванням і мовчанням». Це таке вічне питання про те, чи має взагалі митець якимось чином реагувати на соціальні події. Тому що є там, скажімо, історія, наприклад, Жадана, якщо про літературу говорити, максимально включеного в ці події. А є там інший пласт митців, які вважають, що іскусство віддільне, ми віддільне, і не трогайте нас руками. І, очевидно, ті інші мають право на свою позицію. Буде прекрасний Коля Коломієць, це, власне, засновник студії Азані Зімаза, вже згаданої, і він і презентуватиме, власне, школу, студію, він робитиме майстер-клас про те, яким чином говорити з дітьми про мистецтво. І, до речі, я би хотіла, якщо я вже про дітей згадала, таку штуку сказати, що дуже важлива частина всієї цієї історії – це дитяча програма. Тобто ми намагалися зробити так, щоб в кожній програмі було щось для дітей. Чому? Тому що, як говорить Іра Магдиш, це кураторка дитячої програми, вона каже, знаєш, ми, звичайно, люди романтичні, натхнені, але не наївні. Ми прекрасно розуміємо, що в головах нашого покоління, ми щось трошечки змінимо, але вже так не радикально. Да? І тільки якщо ми будемо працювати з дітьми,
ми, очевидно, закладемо якісь таке підґрунтя до, ну, до чогось наступного, якщо ми їх будемо сприймати як рівних, да, цих дітей з ними говорити. Як це відбуватиметься? Що це буде дитяча програма? Ой, там купа всього, що мені, наприклад, страшно цікаво і страшно імпонує. Там буде, значить, такі справжні кураторські екскурсії головною виставкою для дітей від 5-7-8 років. І це страшно класно, що дітей поведуть, не запросять, точніше, не на якусь там виставку дитячого малюнку, да? А їх поведуть показувати абсолютно, ну, доросле, сучасне мистецтво, і з ними говоритимуть як з рівними. Єдине, що, ну, очевидно, да, там зрозумілішою мовою, якимись там ігровими форматами. Буде вистава «Кит Равли», «Кит Джулія», така вистава про подорожі, про мандрівки, і що, знову ж таки, дуже, ну, мені важливо, про дружбу з тими, хто на тебе не схожий, да, хто інший, хто, ну, це така розмова з дітьми про толерантність, навіть не про толерантність, а про рівність. Да. Тобто, фактично, от як вся ця історія побудована, ми зафіксувалися на якихось питаннях, які для нас є дуже важливими. Да? Це інклюзія, це толерантність, якісь гендерні питання, це питання своїх і чужих, це питання розвитку. І далі, вже виходячи з концепту, да, ми підбирали якийсь матеріал, який дав би нам можливість це показати. Це от як... Днями поїде фура, да, з арт-об'єктами. Що це буде, як це буде відбуватися? Все добро Слобожанщини поїде? Все не поїде. От як мінімум ви, Таня, залишитесь. От, але це насправді це така дуже, да, важлива подія і так дуже багато логістичного клопоту, да, планування. Ну, фактично в Єрмілов центр з різних галерей, з приватних колекцій, з майстерень художників, там протягом от найближчих днів звезуть різні арт-об'єкти, це будуть і скульптури, це будуть і, ну, власне, живопис, фотографії, якась арт-документація, там з театру Арабески заберуть декорації, ще щось. І справді така величезна фура, яку ми там завантажимо, і яка, ну, очевидно, там є своя специфіка перевезення цих арт-об'єктів, да, і вона поїде на Ужгород. От, власне, там її розберуть, змонтують ці виставки, а потім все це добро повернеться назад. Пам'ятаєш, Івана? Сподіваємось, поверне. У минулому році, після статті письменника Юрія Андруховича, в якій він іронічно висловлювався про мешканців Сходу, виникла така дискусія щодо російської мови. І ви тоді сказали, що та історія була трошки про сліпоту і глухоту. І от що ви тоді мали на увазі, і як такі події, як форум, можуть змінити цю історію про сліпоту і глухоту? Чи можуть вони вплинути на більш... Це, ну, фактично історія про те, що от кожен регіон, він живе в полоні якихось власних міфів, да, і стереотипів. Причому і про іншого, і про себе. Да? Ми маємо міфи про себе, і ми маємо міфи про іншого. От страшно така показова історія, коли, значить, напередодні Слободи Культ, за півтора роки до того, був форум Галіція Культ, да, коли Галичина представляла себе тут. І стоїть групка дівчаток, архітекторок львівських і харківських. І одна з них каже: ой, ти знаєш, а я ж оце їхала на Харків, а мама мені каже: доця, ти ж дивися, там ото українською не говори, бо поб'ють. А друга така сама, ровесниця, 20 років, вона так очима кліпає, каже: да, а я когда во Львов їхала, мені моя мама говорила, що доча, ти ж смотри, там по-русски не говори, тому що, ну, ті ж бандеровці. От, і це, ну, такий, ну, смішний дуже парадокс, ну, смішний чи болісний, не знаю, як на це дивитися, да? Це питання про те, що ми не їздимо одне до одного, да, знову ж таки, а зачем туди їхати, або а чим туди їхати, да, бо є ще питання транспортного сполучення. І справді, ну, їхати добу на Ужгород, ну, це таки складнувато, да, дайте, будь ласка, літак який-небудь дешевий. От. І, ну, власне, да, вся ця дискусія з не тільки Андруховичем, а з цією всією когортою галицьких письменників, вона з одного боку була, ну, такою болісною, приватно болісною, а з іншого, фактично, вона дала стимул, в тому числі, для роботи над цим форумом. Тому що можна довго там переписуватися, як там Ленін, не знаю, з кимось, а можна щось зробити руками, да, і поїхати в якийсь регіон і розказати про себе. І, до речі, в Закарпатті якраз от цих страхів, ну, щодо Слобожанщини, от ми, я не знаю, чи Таня зі мною погодиться, відчули значно менше. Ну, от у мене не було такого відчуття, як от... Але вони були інші просто. От, припустимо, вони говорили, страхи – це наша їжа, наша кухня слобожанська і відстані. Вона ж найкраща. Тобто вони... Це ми так вважаємо. А вони їхали, вони думали, вони тут голодними будуть, серйозно. Тобто вони не готові були їсти те, що би їм пропонували, але потім ці страхи ми розвіяли. Тобто на такому побутовому рівні. І, так, і відстані.
Тобто вони собі уявляли, що ми будемо їздити автобусами кудись, тому що пішки тут це неможливо подолати ці відстані. Але ми теж розвіяли ці міфи, що в принципі, до речі, про простір тут був такий міф в два боки, і він, мені здається, що от взагалі дуже важливий. З одного боку, да, вони думали, що Харків це от треба їздити автобусом, і дуже здивувалися у цьому такому компактному приватному центру. Да? Хоча знову ж таки, зручного, з одного боку, тобто вони їх здивувала зручність в харківського центру. А потім ми їх повезли власне на Слобожанщину, там в степи, в ліси і так далі. І отут був момент якогось озаріння. Вони отако поприпадали носами до скла автобуса, сказали, що у вас правда така природа, правда? І оцей от ландшафт, да, цього степу, цих лісів, цих крадяних гір, сіверського дінця, для них був абсолютно заворожуючим. Тобто вони зрозуміли, що навіть якщо сприймати туризм як природу, да, як поїздка на природу, сюди теж є сенс їхати. Угу. Не тільки за водою, і смогу немає. Власне. Ще таке питання от у мене виникло. Під час усіляких політичних кампаній, усіх політиків, Схід і Захід, як правило, вони використовують як такі кліше і підкреслюють цю різність. Чи от форум здатен поєднати, і чи це є однією з цілей? Один – ні. Ну, жодна одна дія що не зробить. Що потрібно робити? Знаєте, щоб... я думаю, що завдання форуму інше. Ми різні, ми справді різні, але в цьому наша радість. Тобто, ну, в тому, що ми всі справді різні, але ми можемо співіснувати і прекрасно, причому доповнювати одне одного. І от тут показово знов-таки, коли ми їхали, от ми їдемо в горах, ми бачимо ці виноградники, ну, нам тепло стає на душі. Боже, це ж буде вино, це ж так смачно. Коли закарпатці їхали от нашими степами, вони бачили ті поля з пшеницею, хліб. Це просто не був той самий вираз обличчя. Боже, це ж наш хліб, це, ну, це наше, це те, що ну, стверджує життя, да? От, дає якусь таку наснагу. І це було ну, надзвичайно просто. От тут ми співпали, хоча от ми зі своїми полями, вони зі своїми виноградниками дуже добре доповнюємо хліб і вино. Ну, мені здається, що це, знаєте, як така, вибачте, таку аналогію, це як з чоловіками і жінками. Да? Тобто ми, ну, наскільки ми різні, наскільки ми однакові. Ясно, що ми різні, а в чомусь ми однакові. І ну, питання ну, в тому, яким чином ми ну, взаємодіємо. Да? А там на Галичині... І дуже класно, що ми сприймали це як своє, і вони сприймали це як своє. Тобто це тоді після Галіції культ, після от цих формів, відчувався якийсь ефект, що більше зв'язків, що от сталося після, і що ви передбачаєте від цього форму? Ой, ну, по-перше, почали започатковуватися якісь ну, маленькі колаборації, якісь ну, співпраці, да, спільні проекти. От, скажімо, там той самий там, згаданий мною вже Боря Філоненко, він от, в цьому своєму аналізі художників, де він вже починає говорити там, і про галицьких художників, він їх включає там, в свій контекст. Ще під час Донкульту, ще попереднього, створився театр переселенця Наталя Ворожбит, де є така київська режисерка, драматургиня. Щось ну, на Галіції культ була дуже цікава співпраця от, архітекторів, урбаністів, які працюють досі над проєктом ревіталізації простору оживлення, да, простору будинку слова. От. Тобто це якісь такі маленькі, можливо, поки що непомітні от, в такому міському контексті штуки. От. Але питання якраз в тому, щоб люди знайшли одне одного і зрозуміли, над чим вони можуть разом попрацювати. І від цього форуму ви теж очікуєте таких колаборацій? Ну, насправді вони вже є. Тобто є вже, навіть до форуму вже почалися якісь спільні проекти, вже кілька навіть відбулось. Тому колаборація вже триває. Знаєте, це якраз той момент, ну, звісно, що мені дуже хочеться відвідати події форуму, скільки ми працювали, але мені хочеться, щоб це сталося. Але тут самий процес, можливо, навіть важливіший, ніж результат. Ну, мені так здається. Чому? Ну, тому що вже зав'язались ці зв'язки. Ми розумієте, ми вже проговорили. Тобто, у мене от зараз таке відчуття, що я його вже прожила, цей форум, серйозно. І ми багато проговорили, ми багато зрозуміли, ми багато зав'язали справді от, якихось контактів, зв'язків. Скільки ми вже стежимо один за одним за діяльністю, ми вже знаємо один про одного більше. І от тут форум – це така буде прекрасна зустріч людей, які вже давно і плідно, сподіваюся, працюють над тим, щоб був такий результат, щоб трішечки розширити от наш контекст. Дуже дякую вам за змістовні відповіді. На жаль, мало часу. Про форум «Слобода культ» говорили сьогодні з представниками форуму Тетяною Пилипчук та Іванною Скибою-Якубовою. На все добре.